Це центр первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Князя Острозького в Тернополі. Тернополянка Тетяна Ковальчук разом з чоловіком прийшли у пункт щеплення вакцинуватися від дифтерії. Вакцину вводить медична сестра Марія Кулява. Мені передзвонила наша медсестричка, сімейний лікар, і сказала, що мені 46 років і пора вакцинуватися. Ну, я, як законопослушна, прийшли з чоловіком і от зробили собі прививки. Ну, ми так завжди, ми прививаємося завжди. Коли нам лікар говорить, то ми приходимо. Медична сестра Марія Кулява розповіла, як почуваються люди після щеплення. Ці люди, які в нас щепляться, ну, не було що скарг, скільки ми людей не пощепили, скарг не було. Що якась чи підняла температура, чи місцева реакція, то було. Ніби вакцина переноситься нормально. Медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар повідомила, скільки людей вакцинуються від дифтерії щодня. Якщо подивитися на останні буквально два тижні, то дуже велика кількість. Ми кожного дня вакцинуємо, ну, як мінімум по 200-300 чоловік, тому що дуже активно і масово пішли люди. Спонукає до цього, очевидно, ті зареєстровані захворювання, три випадки по Україні. Ажіотаж, можна сказати, що почався, тому що не тільки по запрошенню, а й самостійно дуже багато приходять люди, щоб провакцинуватися. Обов'язково треба прийти до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар має оглянути, визначити стан здоров'я пацієнта, тому що є тимчасові протипокази, тобто, наприклад, гострі захворювання вже не можна робити, треба зачекати тиждень чи другий, поки людина перехворіє, і після того, коли вже в ремісії або коли видужали, то тоді ми робимо щеплення. Експерт з питань епідеміології області Марія Павелєва каже, вакцина проти дифтерії, яку отримала область, сертифікована і безпечна. Область забезпечена достатній кількість вакцинами проти дифтерії, зокрема для щеплення дорослого населення, починаючи з 16 років. Вакцина є достатньо, вона є сертифікована, перевірена, безпечна. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук розповідає, в області є 8 ампул антитоксину дифтерії. Це сироватка для лікування хворих на дифтерію. У нас є сироватка, яка, значить, вводиться після того, як хворий захворів. Загалом до 4 чоловікам вистачати буде саме такого препарату. На рівні України ми маємо таку ж велику кількість таких препаратів, деякі розподілені по областях. Якщо буде така потреба, будь-яка область надає саме, тому що немає потреби тримати таку велику кількість таких препаратів, тому що вони дорогі і вони мають відповідний термін зберігання. Анжела Шова, Ірина Терлюк, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.